Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про індекс дослідження бізнес-середовища Дніпропетровського регіону. З нами на відеозв'язку керівниця Дніпропетровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Пані Катерино, вітаю вас. Вітаю, Тетяно, вітаю всіх глядачів. Так. Тема доволі актуальна, і зараз бізнес, як ніхто, можливо так, потерпає під час повномасштабного вторгнення. Тема важлива. Розкажіть, будь ласка, детальніше про дослідження індексу розвитку бізнес-середовища, які регіони це охоплює. Індекс розвитку бізнес-середовища в регіонах Європейська бізнес-асоціація проводить вже четвертий рік поспіль. І ми проводимо його серед тих регіонів, де, власне, є і працюють регіональні офіси Європейської бізнес-асоціації. Це Дніпро, Львів, Харків та Одеса. Вперше ми його провели під час пандемії в 2020 році. І, звісно, що і тоді це було актуально дослідити, як бізнес працює і почувається. А зараз, особливо під час війни, питання бізнесу і те, як він працює, яка його активність, потребують особливої уваги, адже попри різну віддаленість від лінії фронту, кожна компанія зіштовхнулася з певними труднощами. І я можу сказати, що у порівнянні з 2022 роком оцінки ведення бізнесу в регіонах дещо покращилися, але вони все одно продовжують залишатися в негативному вимірі за п'ятибальною шкалою. Тобто тут ми говоримо, що 3 – це нейтральна оцінка, а зараз бізнес в 4 регіонах оцінює умови як нижче, ніж 3. На першому місці, як і в минулому році, залишається Львів з оцінкою 2,64 бали. Далі йде Одеса, так само, як і в минулому році, 2,47. Потім вже Дніпро, 2,25 балів. І найскладніша ситуація і найгірша ситуація, на думку бізнесу, є у Харкові. Там індекс складає всього 1,62 бали. Водночас умови ведення бізнесу компанії оцінюють загалом як складні, і тільки у Львові більшість вважають все ж таки їх задовільними, тобто не так їм складно, наприклад, як у Одесі, Харкові та у Дніпрі. Так, звісно, не так критична ситуація. Пані Катерино, чи отримували ви звернення від компаній щодо складності ведення бізнесу чи певної комунікації з органами влади, і можете поділитись, можливо, такими кейсами в своїй роботі? Ну, взагалі, ми з цим працюємо постійно. Дійсно, питання у бізнесу виникають різні. І саме для цього наша асоціація створена, щоб бізнесу допомагати у цій комунікації. Тому ми, перш за все, тримаємо руку на пульсі і відстежуємо, чи є якісь зміни, наприклад, у керівництві регіональних органів влади, для того, щоб ми могли оперативно знайомитися з новим керівництвом, налагоджувати зв'язки. І у випадку, коли бізнес звертається дійсно з якоюсь проблемою, то ми могли оперативно йому допомагати. Що стосується нашої діяльності з початку цього року, то перш за все ми такий новий формат був для нас – це зустрічі з обласними прокуратурами, які налагоджували зв'язок з місцевим бізнесом для того, щоб також оперативно реагувати на якісь там перебільшення повноважень у сфері правоохоронної діяльності. Ми зустрічалися, оскільки наші компанії, наш регіон також охоплюючи Запорізьку, Кіровоградську області, частково Донецькі підприємства, то ми окремо зустрічалися з цими органами влади. В цьому році у нас змінювалося керівництво як регіонального управління податкової служби, так і митниці. Ми налагоджували нові зв'язки. До нас в місто приїжджала з офлайн-візитом народний депутат України Галина Янченко і також спілкувалася з бізнесом. Вона є також головою комісії захисту бізнесу, і тому важливо було почути, що саме турбує компанії в нашому регіоні. І якщо говорити про окремі кейси індивідуальні, то найбільше компанії зверталися щодо
бронювання співробітників. І, як ми знаємо, в кожному регіоні навесні розроблялися критерії критичності підприємств, тож ми активно долучалися до роботи з визначення саме цих критеріїв в нашому регіоні. Ну і такі питання, які, я б сказала, вони не тільки під час війни актуальні, це податкові перевірки, це блокування податкових накладних, це окремі питання взаємодії з митницею, вони також виникали. Але, в принципі, як я сказала, завдяки нашій налагодженій співпраці нам вдавалося оперативно на них реагувати, доносити, що саме турбує бізнес. І можу сказати, що є інші питання, але вони стосуються також компаній по всій Україні. Це і проблеми там на польському кордоні, ми багато про це чули, знову ж таки, бронювання співробітників, ну і таке інше. Пані Катерино, щодо бронювання співробітників, в якому відсотковому співвідношенні вдалося от всі проблеми вирішити? Який відсоток людей ви допомогли, і дійсно цей бізнес, в принципі, може не хвилюватись? Насправді можна сказати, що дуже багато залежало від того, чи підпадає компанія під ось саме ці критерії. Критичну інфраструктуру, так? Так, який розмір компанії, що саме вона виробляє, чи дійсно вона може подаватися під ці критерії, тому що, на жаль, там були випадки, коли компанія працює добре, допомагає нашим Збройним силам, але ну ні в якому разі ніяк вона не підпадала під ці критерії. І насправді там ситуація була навіть не в тому, щоб забронювати там 50% військовозобов'язаних. Справа була в тому, щоб хоча б директора та там головного технолога. От, але ну, це був кейс, який ми досліджували з різних сторон і сторін, і це було у них так. А те, що інше ми чули від інших компаній, якихось нарікань особливих не було. Тобто вони пройшли цю процедуру більш-менш плавно. Зрозуміло. Щодо Дніпропетровщини саме були дослідження, так, і виявлені якісь найбільші негативні фактори, які впливають на ведення бізнесу. Що до них відноситься? Які це фактори? Так, я повторюю, що знову наша оцінка становила 2,25 балів, і на першому місці компанії виділяють мобілізацію працівників та труднощі окремо від бронювання, ще труднощі з виїздом у короткотермінові відрядження за кордон. Це, звісно, зниження купівельної спроможності населення. На жаль, значущим фактором залишається корупція. Ну і в нашому регіоні це близькість до лінії фронту. Багато компаній мали або мають свої активи на окупованих територіях. І через цей фактор, те, що ми досліджували, не всі грантові програми готові співпрацювати саме з нашою областю. Хоча не можу сказати, що їх зараз мало у нас. Вони також є. І це добре, що стоять на ногах, ще тримаються, так. А чи здійснювали компанії релокейт офісу в інші регіони України або за кордон? І який тоді відсоток працівників компанії наразі перебуває за кордоном? Серед усіх опитаних підприємців нашого регіону 63% не здійснювали релокейт офісу чи виробництво, оскільки в цьому не було потреби, а 25%, на жаль, все ще не мають такої можливості, тому що активи залишаються на окупованих територіях. Разом з цим вже 6% підприємців повідомляють, що порівняно з минулим роком території були деокуповані, а отже вони вже мають можливість щось хоча б знати, в якому стані залишилися їхні підприємства, їхні обладнання і що взагалі там відбувається. Щодо співробітників за кордоном, то компанії, 69% компаній повідомляють, що до 10% їх співробітників наразі перебувають за кордоном. І тут начебто до 10% це не така вже велика цифра,
Але ми знаємо, ми всі чуємо, що проблеми з поверненням наших людей в Україну є, і вони будуть однозначно, і що з боку держави має бути якась додаткова мотивація, щоб наші професіонали поверталися сюди. Причому ми чуємо від компанії, чули це до війни повномасштабної, що є проблеми саме з професійно-технічними кадрами, і вона зараз підсилилася, наприклад, в такій сфері, як професії, як швачки, то вони навчаються тут, але, на жаль, їдуть за кордон працювати, тому що там більш великі зарплати. І ну, тут ми вбачаємо, що тут мають бути дії двосторонні, як з боку держави, так і з боку бізнесу, мотивувати, працювати робітників саме тут, в Україні. Зрозуміло. Пані Катерино, чи відомо вам про певні втрати від доходів бізнесів Дніпропетровщини саме за час воєнного стану? Ми знаємо, що потерпіли немало людей, але які це і які це співвідношення, якщо порівняти? Так, на жаль, така інформація, на жаль, є. Про неї компанії, звісно, що повідомляють, хоч це і очевидно. Та четверта частина, це 25%, говорять, що вони втратили понад 10 мільйонів доларів за цей час. А водночас 38 повідомляють про втрати від 1 до 10 мільйонів доларів, а 31% про втрати до 1 мільйона доларів. Жодних втрат не понесли тільки 6% компаній. І тут можу сказати, що особливо страждає агросектор та, звісно, компанії, у яких логістика пов'язана з морськими портами. Зрозуміло. А чи мають компанії, філії або офіси активи тощо на тимчасово окупованих територіях? Так, ми трошки вже торкнулися цього питання. Так. Дійсно, ще залишаються компанії, які мають там виробництво, офіси. Більшість з них там з неофіційних джерел знають, що, на жаль, там дуже погана ситуація, що майже щось вивезли, обладнання вивезли, офіси понівечені і таке інше. На самий початок там знаходилася і продукція, і важливі первинні документи, і тому це викликало багато складнощів у компанії. Разом з тим, от буквально сьогодні я дізналася про такий надихаючий кейс. Компанія, яка на початку втратила свої активи на території Запорізької області, тобто там в перший же день війни вони були окуповані, то зараз вони відновили, закупили нове таке саме обладнання для того, щоб вже тут, в нашому регіоні, виробляти ту саму продукцію. Вони перенавчили, знайшли нових фахівців, навчили їх і можуть продовжувати. І зараз вважають цю свою продукцію такою дуже символічною для себе. Тобто бізнес із Запоріжчини, так, з окупованої частини Запоріжчини, релокувався на Дніпропетровщину і активно почав роботи вже тут. Так, саме ця компанія, вона родом з нашого регіону, просто мала там виробництво в Запорізької області. А якщо говорити про інший релокований бізнес з Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, то ми знаємо, що понад 70 компаній в регіон були релоковані. Також, на жаль, знаємо, що через певні там труднощі з блекаутами і невеликою кількістю приміщень промислових, деякі з них поїхали далі в центр України. Та разом з тим ми знаємо, що також є ті, які залишаються тут і працюють, і розвиваються надалі. І це дійсно приємно чути. Пані Катерино, на вашу думку, що потрібно зробити для стабілізації умов ведення бізнесу в нашому регіоні, на Дніпропетровщині? Можливо, якусь підтримку надати, чи ви, можливо, можете виділити? Ну, тут я буду говорити, мабуть, не про свою думку, а саме спиратися, знову ж таки, на результати дослідження. І, звісно, що на першому місці всі компанії виділяють найважливіший фактор – це перемога у війні. Після цього однозначно ми будемо дивитися в наше світле майбутнє, і щоб працювалося бізнесу легше, і він тільки розвивався. Ну а далі йдуть фактори, які в принципі були актуальними для компаній і для нашого бізнес-середовища і до війни. Це і зменшення тиску з боку контролюючих органів, і ну, тут відновлення та збереження інфраструктури.
Це прозорість законодавства та однакові правила гри для всіх учасників ринку, зменшення навантаження на фонд оплати праці, ще більше або продовження діджиталізації взаємин з органами влади, запровадження грантових програм підтримки бізнесу і такі фактори, як ефективна боротьба з тіньовою економікою, пролонгація державних програм підтримки також є актуальними для бізнесу. Так, ми з нетерпінням чекаємо дійсно на перемогу і подальше відновлення, відбудову України. А чи можете ви поділитись досвідом Європейської бізнес-асоціації, чи є нові проєкти, які направлені саме на розвиток міжнародного партнерства або ж таки залучення інвестицій задля підтримки у відновленні України? Так, тут я поділюся залюбки цією інформацією, тому що такі проекти у нас є, і ми їх активно розвиваємо і дуже пишаємося ними. Взагалі, ми думаємо, що не говорити і не думати про інвестування в Україну вже зараз є великим фінансовим ризиком. Адже Україна має колосальний потенціал, і вже зараз ми маємо проводити таку роботу з іноземними інвесторами, компаніями, спільнотою взагалі. Популяризувати Україну, розповідати, що і як у нас працює, для того, щоб вже зараз створювати зацікавленість. І саме для цього ми створили ще в минулому році екстратериторіальну одиницю нашої асоціації, яка називається Global Business for Ukraine. І це така асоціація, яка працює в країнах Європейського Союзу, і ми також активно долучаємо туди компанії, які вже зараз зацікавлені у співпраці з Україною. І додатково ми створили інвестиційну мапу. Це проєкт, який вже зараз налічує понад 117 проєктів, і по кожному регіону є проєкти інвестиційні, і таким чином ми її також, цю мапу, активно демонструємо міжнародній і бізнес-спільноті, і органам влади, для того, щоб розповідати, який потенціал у нас вже зараз є. І якщо виникають такий інтерес, то ми залюбки супроводжуємо зацікавлені сторони в інвестуванні з тими людьми, які є авторами цих проєктів, для того, щоб налагоджувати співпрацю вже зараз, і вважаємо таку карту корисним практичним інструментом. І оскільки ще багато компаній для себе виділяють пріоритетом розвитку, це вихід на нові ринки, ми також зараз, буквально завтра, стартуємо з новим проєктом, де ми будемо розповідати разом з експертом, як підкорювати різні ринки, не тільки європейські, а азійські. Ми будемо розповідати на кожному окремому заході про окрему країну, і там будемо висвітлювати такі аспекти, як аналіз ринку, як культурні аспекти, як зробити маркетинг, дослідження, якісне брендування, вибудувати дистрибуцію та логістику, і також охоплювати там правові та митні аспекти. І дуже сподіваємося, що це буде корисно нашим компаніям. Звісно. Принагідно вам дякуємо за підтримку бізнесу, за такі цікаві і корисні дійсно проєкти, які треба втілювати вже зараз і готуватись до майбутнього відновлення України. Ми всі рухаємось до перемоги, рухаємось разом. Дякуємо, що приєднались до нашого ефіру. Дякуємо, Тетяно. Нагадуємо, сьогодні говорили про індекс дослідження бізнес-середовища Дніпровського регіону. З нами на відеозв'язку була керівниця Дніпропетровського офісу бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».